бачиш ту картинку і медленно нажимай пальчиком. Дев'ятирічний Богдан з перших пострілів попадає у віртуальні цілі. Хлопець росте без батьків. Сьогодні, у День захисту дітей, завітав із друзями до одного з закладів вищої освіти. Не дивлячись на те, що Богдан хоче стати кухарем, вправно тримає зброю у руках. Мені сподобалося, як я стріляв в мішень пістолетом і ще стріляв з автомата. Це мені сподобалось. Важке, коли ми стріляли в розбойників. Було то важке. Що, ти попав усі постійники? Так. У Донецькому державному університеті внутрішніх справ курсанти підготували справжні подарунки до свята малечі. З самого ранку у мультимедійному тирі діти, які не мають батьків, не випускають зброю з рук. Стріляють з автоматів, розбирають та збирають гранатомети та пістолети. Запросили діток, які приїхали нещодавно з Польщі до нас, щоб якось розрядити їхню обстановку, в якій ситуації вони зараз знаходяться, показати наш мультимедійний тир. Показали і розказали навички відпрацювання нормативів зборка і розборка АК-74, АК-74, ФОР-12, ПМ, ФОР-17. Діткам було дуже цікаво, вони раді, щасливі. Такі заходи вкрай важливі, аби підтримати малечу, якій так не вистачає уваги батьків. Деякі дітки нещодавно повернулись із Польщі, де перебували в період загострення воєнного стану в нашій країні. Тому такі позитивні емоції їм конче необхідні для найшвидшої адаптації. Сьогодні до Донецького університету прийшло 8 дітей сиріт та дітей позбавлених батьківського піклування віком від 8 до 17 років. Діти давно дружать з патрульною поліцією і з поліцією взагалі, і для них було дуже цікаво прийняти запрошення від дітей. Тобто це такий захід від дітей для дітей. От їм цікаве спілкування зі студентами, які на своєму прикладі розказують плюси цієї чудової професії. Не дивлячись на те, що Донецький університет внутрішніх справ, заклад вищої освіти переселенець, саме там постійно проводять масові заходи для дітей Кропивницького, справоосвітницькими, розважальними та спортивними заходами. Сьогодні особливий день, День захисту дітей. І тому сьогодні ми запросили до стін нашого закладу вищої освіти найбільш незахищеною категорію дітей, які не мають батьківського піклування. І тому сьогодні ми для них приготували декілька різних локацій. Після тиру і знайомства зі зброєю дітей відвели до харчоблоку, де у них була унікальна можливість скуштувати їжу, якою годують курсантів. Нам насипали борщ, кашу з тіфтелі і салатом, і компот. Ну що ти пробуєш, як тобі на смак? Класно, ідеально. Після обідньої перерви курсанти закладу вищої освіти подарували дітям полуничні набори та спортивні знаряддя. Спільною світлиною завершили захід. Я хочу побажати, щоб Україна побідила. Олексій Меркулов, Сергій Баранюк, телевізійні новини, CBN.